Формувальне оцінювання – дієвий освітній інструмент, який спонукає учня керувати власним навчальним поступом. Учень стає активним учасником оцінювання, співпрацює з учителем та однокласниками, формуючи власну траєкторію навчання. Коли учні зосереджуються на оцінюванні, вони краще розуміють цілі, критерії якості і власний прогрес. Стратегії, представлені у наборі інструментів «Форма», роблять формувальне оцінювання дієвим, перетворюючи ідеї на щоденну роботу в класі. Формувальне оцінювання дає унікальні переваги як учням, так і вчителям. Для учнів формувальне оцінювання розвиває впевненість завдяки зворотному зв'язку, допомагає зрозуміти не лише результат, а й процес власного навчання, розвиває аналітичні вміння, здатність до навчання та критичне мислення, заохочує до рефлексії, самооцінювання і відповідальності за власний поступ. Для вчителів це дає можливість побачити хід міркувань і рівень розуміння учнів у реальному часі, адаптувати навчання відповідно до темпу та потреб кожного учня, поглиблювати довіру та взаємодію через якісний зворотний зв'язок і діалог. Коли учні замислюються над тим, що варто оцінювати, коли, як і ким, вони починають пов'язувати мову оцінювання зі своїм досвідом і баченням. Це робить навчання змістовним, релевантним і прозорим. Працюючи з різними прикладами, учні розпізнають ознаки якісної роботи та вчаться застосовувати їх у власному навчанні. Таке порівняння допомагає їм краще оцінювати якість виконання та визначати кроки для вдосконалення власної роботи. Оцінюючи роботи однолітків, учні розвивають уміння надавати зворотний зв'язок і краще розуміють підходи, які можуть застосувати у своєму навчанні. Для вчителів така зміна непроста. Вони можуть відчувати невпевненість перед новою роллю. Коли вчитель переходить до партнерської взаємодії з учнями, у класі з'являється простір для співпраці та спільного формування необхідних компетентностей. То як виглядає ця зміна на практиці? Простежимо шлях Анни, учениці, яка використовує різні прийоми оцінювання на уроках з різних предметів. На уроці про відновлювану енергію Анна використовує оцінювання світлофор, піднімає червону картку, коли потребує допомоги, а після пояснення змінює її на зелену. Пізніше Анна бере участь у грі «Дві правди і одна брехня» на тему харчових ланцюгів. Один з однокласників упізнає неправдиве твердження «Кролі їдять лисиць». Разом вони обговорюють помилку і виправляють хибне уявлення. На уроці мови Анна застосовує взаємне спостереження, аналізує вірш однокласниці. Така взаємодія надихає обох на нові ідеї. На занятті з профорієнтації Анна використовує самооцінювання за методикою «Ікігай», розмірковуючи над тим, що їй подобається, у чому вона сильна та як може бути корисною для інших. Це допомагає їй окреслити чіткіші цілі на майбутнє. На уроці історії група Анни застосовує метод порівняльного ранжування, оцінюючи есе однокласників про громадянські права та відкриваючи для себе нові аспекти теми. Завдяки таким активностям формувальне оцінювання перетворюється на спільний навчальний шлях. Але ці зміни стосуються не лише окремого уроку чи навчального курсу. Формувальне оцінювання дає найкращий результат тоді, коли стає частиною ширшої шкільної культури, такої, що цінує навчання як процес, а не лише як підсумок. Для школи такий підхід підтримує освітню рівність, посилює співпрацю між учителями і залучає до освітнього процесу учнів, педагогів, адміністрацію та громаду. Це зміщує фокус із контролю на навчання, з демонстрації результату на поступ і формує культуру зростання та постійного вдосконалення. Коли учні відіграють активну роль в оцінюванні, вони не просто здобувають знання, вони формують відповідальність за власний розвиток, упевненість і стійку мотивацію до навчання впродовж життя. Форма – малі кроки до великого результату.